90 років. Саме стільки виконується газеті «Красний луч» в цьому році. Тому організатори акції недаремно ощасливили саме таку кількість річних передплатників. Мені дуже приємно, що нашими партнерами є жителі нашої громади, наші спонсори по підписній кампанії, депутати міського і обласного совету. І повірте мені, що проводити таку акцію завжди цікаво, оскільки дуже приємно дивитися в очі нашим победителям. От та радість, от ті емоції, вони дорогого стоять, більше, ніж телевізор або мікроволнова печка. Переможцем акції стала працівниця реабілітаційного центру «Надія» Ірина Чавичалова. Газету вона передплачує вже другий рік і знаходить в ній для себе дуже багато цікавого та корисного. Газету «Красный луч» мы читаем всей семьей. Мне очень нравится, что в газете «Красный луч» можно встретить полезную информацию. Например, о ярмарках здоровья, где продаются медицинские препараты, которые завозят в наш город, и можно их всегда приобрести. Мне нравится, что в газете встречаются кулинарные советы для женщин и советы гороскопа, и другая полезная информация. Мне также приятно прочитать стихи наших краснолучан в газете. Так что, читая газету «Красный луч», можно не искать другие периодические издания. Всю информацию можно найти в нашей газетке краснолучской. Тепер переможниця вважає, що улюблена газета приносить їй щастя. Я ніколи не виграла ніяких призів. Дуже удивительно, що газета «Красный луч» не тільки несе полезну інформацію, але й удачу. Хотілося б пожелати нашим читателям, щоб їм теж улыбнулась така удача, як і мені – виграти головний приз – телевізор. Головний редактор газети Наталя Пушкарна повідомила, що для читачів вже підготовлено багато сюрпризів, подарунків та акцій. Читачам залишається лише брати в них участь. Анна Скоробагатова, Ігор Мухін, новини, телекомпанія «Луч».